Коротше, почав ходити. Рішили коляску розібрати. Колеса забере. Можеш їхати до. Положить хлам. Привіт, народ. Мама Юра йде посміхається. А тим часом діло потрохи продвигається з моїм прицепом до інвалідної коляски. Вже стоїть на колесах. Знизу батько дав розпорки. Щоб для зусилення будемо робити дишля, красити і так далі. Фінішну пряму покажемо, що з цього вийшло. І як я його буду використовувати, теж буде додано до відео. У мене так завжди, типа, з вами якби попрощався, чи як сказати. І тут знову щось хочеться засняти. Это рот. Какая грузинская марджоба. Прицепляй сзади. Обиди седой. Дай к моей боте, давай. Я знаю. Это форма такого. Ну. Это такого. Но это же халява. Халява? Это черновое все. Круто будет? Я думаю, что да. Ставим лайки. Подписка. І знову гамарджоба. Коротше, зробили ми фуркок до коляски. Зараз покажемо як. Заходь, Саньки. Як він каже, чуєте, каже, я сижу тако, а він ззаді варить ту втулочку. І очі. І кричить, каже, очі. А де ну, мене так, очі? Ну так, сварщик, очі. Кривичка, так. Да. Щоб очі. Він каже, покраси. Маєш краску чорну? Маю. Близько притуляєш. Нічого. Що? Він тільки токар, він є сварщик. Я на токаря вчився і робив, а сварщиком я сам. Ну, я просив сварщиків, покажіть, як варити, вони мені показували. До конечника покажи, який він живуля. Я вже беру вже років 25. Тільки на конечник врізаний. І це типу буде перевернуто, як в Жигуля яблучко, а тільки навпаки буде. Буде грати чи що. Покажи верхню, ходиться. О. А, де такі гори знайти? Ну ми знайдемо, навіть не сумнівайтеся. Привіт, народ. Перший виїзд з моїм прицепом. Прицепом. Тільки з клетом. Їдемо робити. Бачите, фуркопа Жигулівського поставили. Їдемо до токара місного робити. Кому цікаво, погнали з нами. Перший виїзд, тільки на шнурках причепили. Хтось там питав, типу, що мотор важко буде, коляска розчитана на живий вес тушкою, як я, 80 кг, а коляска розчитана скільки? 140. Крепко не занахиляєш. Так що все буде видно, все будемо бачити. Погнали далі. Приїхав до місного токаря, варимо фуркоп до прицепа. Бо в нього це во, гарний шов виходить. Походу покажемо.
Бач що яке? Що, бач зверху дві? Я думаю, що в'їжджаю, дивлюсь. А, на відео, я думав, ти так хочеш. Подивись, яка шво гарна. То наша на відео. Така бричка виходить. Я для тебе показую, як буде гарно. Добре є. Перший виїзд. Отаке прицепне тут зроблено. Далі буде. Всім пока, удачі. Що це не знаєш там? А ти кого? Подожди, що ж що? Що таке вже? Привіт, народ, огородні справи. Не тільки дрова возимо, а й по солі тепер. І саме дивіться, у нас його. Дивіться, який кент у нас з нами. Погнали. Ярику, помахай їм рукою всім. Привіт. Бабусю, мама кличе. Мама тебе кличе. Зала я, Катя, я малий Юрко. Де який врожай? Дякую за перегляд, всім удачі. Так, зараз знов впаде.
пікає.